житті, що деякі пісні прямо потрапляють в правильну ситуацію. Це зараз пісня, яку я хотів присвятити всім нам. Знаєте, ми всі тут зібралися для того, щоб стало інакше, ніж є зараз. І ми всі віримо, що воно буде не так, що може все буде не так. І не то, що віримо, я думаю, що ми це з вами так і зробимо. Це пісня про нас з вами. Вона називається «Вулиця». Вулиця зачала нас, дом мілових ночей. Дим над водою, жовтою лікою. Дом мілових ночей. Вулиця любила нас, поки